Оце і це теж парасолька. Це гриб дівочий називається. Теж парасолька, але різновидність гриб дівочий. Вони видно, по шляпці видно, що вони відрізняються малюнком, але в принципі то всі одного роду гриби. Ну оце от між іншим вернись назад. От оце от. Кажуть на нього, що це лісова печериця. На цей гриб кажуть. От він відрізняється тим, що в нього всередині в ножці трубочка, а решта він дуже-дуже схожий на печерицю. Знову ж таки, щоб від блідої поганки відрізнити, то нема тої піхви. Нема тої сумки, з якої виростає гриб. Оце він відрізняється. Він відрізняється ще тим, що в нього такий трошки анісовий запах. Різкий такий. Так, різкуватий трошки запах. І коли їх законсервуєш, в маленьких часом попадаєш, набираєш маленьких, і законсервуєш, то він дуже такий, я би сказав, концентрований запах має грибний. Дуже концентрований, трошки може навіть приторний він. А в принципі непоганий. В принципі непоганий гриб. Ну от кажуть, що лісова печериця. Бо печериці теж є декілька різних видів. Декілька їх є. Ви, до речі, збирали лісові печериці? Лісові печериці доводилося вам збирати? Доводилося, навіть цілий багажник набирав. Навіть цілий багажник набирав. Самих печериць. Це було більше золотому. От зараз пішли печериці. Багато хто знає ті кити печериці, що є в магазинах. Угу. Білі такі кити. Так. Вони не мають і половину того смаку, які мають природні. З глив справжніх диких. Які мають природні гриби. Половину того смаку вони не мають. Раз. Друге. Продається один вид печериць. На базарах оце, що вирощують. А їх є. От, можемо подивитися, скільки є печериць. Одну ми назвали. От. Друга, третя, четверта. От. П'ята, шоста, сьома, восьма. Це все? Дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята. От 12 видів їх є, печериць. От найбільш приємні для людей, от це печериця паркова. От розказував той товариш, що ми в фільмі. Так, що пересувати там збирав. От, то, от якраз по вулиці Руській я збирав і він. Розказував те ж саме. Я по вулиці Руській під деревами, під каштанами збирав черепиці, причому приносив повні кульки. Аналогічно в парку. Машини, послухай далі. Аналогічно в парку Шевченка. Ясно, що приємніше збирати в парку, от, ніж на вулиці. Тому що, по-перше, асфальт, по-друге, машини, по-третє, собаки ходять і так далі, і так далі. В парку приємніше. Але теж ця паркова печериця дуже гарна. А от є ще печериці такі от, з темними, теж вони є в нас, ростуть вони, я знаю декілька точок, де я з року в рік таких печериць з темним кольором шляпки набираю коричнювати. Теж вони є. Це вже вроді кінчається печериці. Ні, це ще печериці. Це печериці, так. Тут такі екстремальні з червоним цим. Ну, написано, сідобність неізвісна. Можеш попробувати. Можеш спробувати. От пішов ряд павутинників. Дуже широкий вид. Дуже широкий. Дуже велика різновидність, відрізняються вони, от особливо тут видно, такою слизю від шляпки до ніжки,
і аналогічно тут слизь, під шляпкою слизь. Оцим, тому вони названі павутинники, це вони всі одного виду. Дуже характерна ознака. Їх є, то дуже характерна ознака. Ну, уже в великому грибі його нема, але якщо знаходиш їх, вони ростуть часто великими групами, знаходиш їх, то на молодих грибах побачиш, що це вони одного роду всі. А цікаві вони ще тим, що вони смачні, але половина з них їстивні, половина не дуже. Я би не сказав, що ядовиті, але не дуже їстивні. От, тому от, навіть подивитися, основна маса, вроді би, їстивні. А зустрічаються такі, що от, с'їдобний, с'їдобний, приємний запах, хороший с'їдобний. Це пішли павутинники. От знову ж таки павутинники. Їстивний, с'їдобний, с'їдобний, ценний, с'їдобний. Це всі, всі павутинники. Теж с'їдобні, с'їдобні. Но серед них зустрічаються несъідобні, але саме головне, що їх в наших лісах в великій такій кількості їх не буває. Не буває великій кількості того. Я старався їх не брати. Ну, підряд пише с'їдобний, с'їдобний, ніч. І всі павутинники. Період, коли вони ростуть. А от, що? Це от прошу дуже два ядовитий. Період, який вони ростуть. Це літо? Це кінець літа. Кінець літа. Кінець літа, початок осені. Тому далі. Це теж павутинники. І це павутинники. Ну от я ж кажу, що біда, біда в тому, що серед них ото теж неїстивний, неїстивний. Що вони схожі, і така ознака, як павутинка ця під шляпкою, не є ознакою того, що його можна брати сміливо. Не є ознакою. Тобто їх треба ще розрізняти між собою в їхньому підвиді. Тому, що їх ще багато немає, то я не сильно на них і кидаюсь. Ну, теж павутинники, бачите, неїстивний, неїстивний. На жаль, що зробиш? А тепер подивися, дуже такі є, схожі да, з того боку, дуже схожі є там. Ну, це вже якісь іноціби, плютка називаються грибиці. Не знаю я їх, але вони отруйні, нема змісту їх вивчати навіть. Опасне, ядовіте, теж все ядовіте, все ядовіте. Ну, будемо говорити, не знаю, що ти для цього робиш. Ми оці всі гриби називаємо невеличкого розміру, називаємо пісюками. І просто їх не беремо. Ну, народна назва така. І ми їх не беремо. Вони підряд ідуть. Ні сідобні, підряд вони йдуть ні сідобні. І так, загальна назва народна, напевне, правильно відрізнила їх, то не варто на них звертати увагу. Вони самі по собі не крупні, по-перше. От, а по-друге, от оцей от зустрічається часто грибок. Він неїстивний. Що ви таке? Так, він не їстивний, він такого гірчичного кольору, він часто досить зустрічається на восени. Ну тут теж якісь вони неприглядні на вигляд, по-перше, ці гриби. От, і я їх ніколи не брав. Ніколи не брав. Так само, як і ці. Вигляд неприємний. Не знаю, як запах, бо багатьох грибів ще запах може бути. Ну, наприклад, рядовка біла, вона дуже, вроді би, непогана на вигляд, все. А запах у неї якимись ліками такими, різкуватий запах. І нема змісту її брати, тому що вона не смачна. Абсолютно нема змісту їх брати. Ну, ці теж, вряд ли хтось взяв би ці гриби. Ні, є всякі.
такі кадри, що збирають те, що здавалося б, руками чіпати не можна. І тут треба бути варіатом повним. Ну, а це от той я отруйний опеняк. Угу. Так, так, якраз про нього дивився. Він дуже характерний, це, він сизий. Він характерний сизий знизу, не біленьке пластинки ці під шляпкою, а сизі. Це перша його відміна. Ну, друга відміна, яскраво жовтий або оранжевий колір. От так що нема змісту його брати. Навіть він сам відштовхує, от теж до того виду відноситься. Тоже. І теж воно видно зразу, сизе і низ, яскрава шляпка. Нема змісту його брати, він сам попереджає, не бери мене. О, це дуже цікаво зараз почалося. Зараз, секундочку.